У січні 2016 року Кабінет міністрів відмінив безоплатне харчування для учнів перших-четвертих класів, які не є малозабезпеченими. Таке рішення спонукало не один населений пункт повністю відмовитися від забезпечення гарячим обідом початкової ланки. В Мукачеві ситуація чи не найкраща по області. Школярі харчуються коштом платників податків з міського бюджету. Обходиться харчування школярів у 9 мільйонів 409 тисяч гривень з розрахунку 12 гривень на обід. У школах міста харчується 4500 учнів початкових класів, перших, четвертих класів, 80 учнів п'ятих, одинадцятих класів, які є із малозабезпечених сімей і отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. 506 дітей, сімей, батьки яких учасники АТО, харчуються безкоштовно. З цих 288 учнів перших 11 класів загальноосвітніх шкіл та 218 дітей, які виховуються в дошкільних навчальних закладах місця. За словами начальника управління освіти, у школах постійно організовують перевірки для контролю якості та дотримання стандартів харчування дітей. Ми не ходимо з перевірками по загальноосвітніх навчальних закладах. У нас є такі перевірки, які є наперед якби прогнозовані. Є такі перевірки, що ми просто приходимо в навчальний заклад без попередження, йдемо, перевіряємо якість харчування, перевіряємо санітарний стан харчоблоку, чи дотримуються тих всіх вимог, яких мають дотримуватися підприємці. У школі номер 20 безоплатне харчування в цілому отримує близько 350 дітей. Серед них і малозабезпечені, і діти учасників АТО. З підприємцем, який харчує дітей, співпрацюють не один рік. Меню раціон складається, виходячи з перспективного меню, на 2 тижні. Ну і цей процес регулюється взагалі від постачання продукції, яка приходить. Щодо самих споживачів, то обідами вони задоволені. До того ж, за словами кухарів, побажання дітей при складанні меню також враховуються. Смачно готують суп із горохом, а ще картошку. Я люблю найбільше макарони, всякі такі супи, які. Смачно, дуже смачно. І на завершення, багаторічний досвід спостережень лікарів та педагогів показав, що учні, які не споживають під час навчального дня гарячу їжу, швидше стомлюються, мають низьку працездатність, частіше скаржаться на головні болі та болі в шлунку. Тож повноцінний обід для школяра – не забаганка, а запорука здоров'я.